З народними танцями та хлібом із сіллю в парку Шевченка розпочали патріотичну гру «Котигорошко-2019». До 28-ї річниці незалежності на маленьких дніпрян чекали квести на знання українських звичаїв. На старт! Увага! Рош! Учасники з 20 локацій наосліп обрали 5. На першій станції команда «Веселка» знайомилась з найдавнішим видом рукоділля – вишивкою-хрестиком. Щоб впоратись із завданням, треба знати всього 3 речі. Для цього їм потрібен гарний настрій, впевненість у власних силах і трохи вміння володіння голкою та стрічкою. Та, як виявилось, важливо, щоб був командний дух. Тут треба ще і працювати в команді. Один чоловік стоїть спереду, а другий ззаді, і друг другу голку передаємо ще. А живчики поспішають до знахарки. Вони намагались відгадати, як виглядає лист берези, підсушений мак та алоє, і для чого ці рослини потрібні. Це цілющі рослини, які потрібні для людей. Ми вже, принаймні, десь, мабуть, 7. За кожну правильну відповідь команда отримує 1 бал. Проте знахарка пані Лариса має ще одну – додаткову умову. Я їм сказала, буду знімати бали, якщо вони не згадають на українській мові, як називається та чи інша рослина. А на станції свята учасників гри перевіряли на знання, коли відзначають масляну, а коли День українського козацтва. Треба буде розставити ось такі гарні магнітики з назвами різних свят на наш такий календар приклеїти. Команда «Альтаїр» трохи розгубилась, проте не засмутилась. Ми вгадали лише 3 свята. Ми з цього завдання винесли, по-перше, ми поповнили свої знання, тепер ми будемо знати, що коли. А на тих, хто набере найбільше балів, чекали цінні подарунки. Подарунків ми привезли багато. У нас українські книги, у нас українські іграшки українського виробника. Ось, і вони будуть в українських костюмчиках. Цьогоріч в патріотичній грі «Котигорошко-2019» взяли участь близько 200 дніпрят. Юліана Каракаш, Кирило Новіков. Про Дніпро сьогодні.